Доброго дня. Сьогодні вашій увазі представляємо камінь паперової марки «Магія вогню», яка розрахована на 15-20 кубів. Тобто дана камінка виготовлена з жаросікової сталі 6-мм. Також оброблена з нержавіючою сіткою, яка закладається камінням. Закладка каміння відбувається до 100 кг. Дана камінка є повністю герметичною. Моделі можуть бути як з висувною дверкою, так і конкретно можна закидати паливо в самій камінці. Тобто можна спостерігати під час порізки, можна спостерігати саме ж полум'я. Дана дверка є повністю герметичною. Подача кисню відбувається по склу, знизу по склу, як видно, є регулятор. Тобто що забезпечує захист скла від закопчення. Дана камінка є унікальною в своїй структурі. Вона розроблена в Канаді і виготовлена вже є в Україні, тобто для українського ринку. Камінка представлена парогенератором, який збільшує об'єм пари в 2-3 рази, а також насичує його киснем набагато більше, ніж просто поливати на каміння воду. Також дана камінка може бути устатована комплексією з даних сіток, які можуть збільшувати потужність камінки до 28, 30, а то й 40 кубів. Дана камінка є відкритою, тобто каміння знаходиться і повністю по всьому периметру видно. Топочна частина камінки оснащена колесником. Тобто, як ми бачимо, тут використовується шестірка, як вже було сказано, а також є здольник, що забезпечує дуже зручне викидання самої зими, продуктів згорання.